Нижня Апша за останній місяць не сходить з перших шпальт засобів масової інформації. Місцеві жителі заради справедливості у розслідуванні жорстокого вбивства школяра перекривали дорогу, пікетували перед апеляційним судом та лікарнею, де лежав підозрюваний. Наразі пристрасті у селі вгамувалися. Чекаємо рішення суду, все, що можемо вам казати, там слідство ведеться і там уже розглядають. Они все надеются, что все будет нормально, потому что 13-го суд. И они уже думают, что все будет хорошо. Надеемся на нашу владу и на наши это самое, на суд, на прокуроров, на то, что у нас есть. Мы так думаем. Посмотрим. Я не верю, потому что вот сколько результат будет, и будет смотреться. Такой ребенок вот в магазине я был, когда он вышел из магазина, и вот через час не было его. То это страшно. Вот не знаю, что вам сказать. Ну, конечно, что ждем. Но вот люди переживают тоже. И бабушка, и мать, и отец, и все переживает. И каждый день плачут, каждый день могилы. И по 10, по не знаю, сколько раз на день они идут на кладбище до его. Батьки загиблого, убиті горем, до знімальної групи не вийшли. Важко знову говорити та переживати смерть сина. Кажуть, численні інтерв'ю та сюжети різних телеканалів не повернуть їхнього Василя. А от бабуся з дідусем та родичі вбитого зі сльозами на очах, але згодились розповісти про події. Просто нашого дитинка нету, я не хочу, не знаю, що і сказати більше. У нас горе таке, а у них, не знаю. Є закон? По закону. Що він зробив? Несправедливо. Закон и все. Суд порешит. Люди ждут результаты, какие будут. Это должно судья решить. За такое зверское убийство должен быть справедливый суд. Со стороны суда и со стороны Бога. Все не могут быть несправедливые. Но я думаю, что говорят, нет доказательств. Нет доказательств, 27 живых ранений нет доказательств. Как вы думаете, как человек? Справедливо это слово говорить или нет? Ну, я боюсь, у меня тоже есть дети. Так, чтобы случилось с ними, не дай бог. Курицу не отрежешь так. 28 ранений нельзя. Там я когда видела фотографии, брюки чистые, а ноги все... Не знаю, что сказать. Я боюсь такой жизни. Надо по закону, чтобы он сидел. Ой, у нас как все они берут деньги и все. Деньги есть? І поліція є. Нету деньги, ні поліції нету. По заслугам. Нагадаємо, вбили 15-річного підлітка поп Василя 14 березня цього року. Юнаку перерізали горло та нанесли 27 ножових поранень два його товариші. Обидва Василі 14 та 15 років. Для одного з підозрюваних обрали запобіжний захід – домашній арешт. 27 ножових ранення моєго дитина. Це іздевательство, це не просто вбивство. И через 3 недели освобождает под домашний арест. Разве такое можно? Я одно хочу, справедливость, чтобы была, вот, чтобы его засудили по справедливости. То, что он заслужил, я считаю, что это пожизненное наказание. То стыд и позор для наших селей и для наших мам и детей, которые имеем внуки, дети в школе. Мы переживаем, что с нами, нашими детьми не случилось такое. Если будет он на воле, они будут говорить, убийца, он готов убить всех. Бо такая семейка. Але односельчани бачили, як підозрюваний у вбивстві розгулював селом. Навіть ходив на пікнік. Его видели ребятишки, что с родителями в машину куда-то выехали. Второй идет по документам как главный свидетель. Но я считаю, что он соучастник, потому что он вышел из дома, когда это было. Если бы был нормальный ребенок, выбежал на улице, позвал. Нет то, что 2 километра убежать домой, снять себе одежду и в машинку перестирать. Это такое можно? На знак протесту 18 квітня з 11 години до пізнього вечора люди блокували автотрасу Мукачево-Рогатин-Львів у межах Нижньої Апші. А до того 10 квітня прокуратура Закарпатської області оскаржила до апеляційного суду рішення першої інстанції, яким неповнолітньому підозрюваному змінено запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт. А тим часом підозрюваний у вбивстві потрапив до Ужгородської міської лікарні. Хлопця госпіталізували з підозрою на апендицит. Підозрюваний у вчиненні вбивства жителів Нижньої Апші, дійсно на даний момент зараз перебуває на лікуванні.
Це не є порушенням його домашнього арешту, оскільки він перебуває під контролем все одно правоохоронців, і поліція знає, де він знаходиться. Тобто в такому випадку це не є порушенням, навіть якби він перебував під вартою, то все одно він має право на те, щоб звернутися до допомоги медиків. Я запитував, оскільки ви питали дозволу керівника, ну, будь ласка, якщо ви хочете обстановку познімати, будь ласка, сюжет готуйте, але спілкуватися вони не бажають. 23 квітня юнака виписали з лікарні, оскільки стан його здоров'я медики визнали задовільним. Саме цього ж дня жителі Нижньої Апші пікетували апеляційний суд в місті Ужгород. Як можна випускати на волю такого? Де закон, де справедливість? Каждого є діти, як можуть так? Ми хочемо, тому що це не по справедливості. Ми хочемо, щоб його закрили по закону. Закон є, розвіз. Це по житті, щоб закрили. Тому що, от бачите, самі, що вони зробили з нього. Це не ребенок, це що зробив, от він, то маньяк, не ребенок. Тому що підпільний ребенок так не зробить. Апеляційний суд розглянув судове провадження. За результатами розгляду прийнято наступне судове рішення. Рішення місцевого суду скасовано. Постановлена нова ухвала, якою щодо підозрюваного Турдри продовжено строк тримання під вартою до 13 травня 2018 року. Наразі підозрюваний перебуває під вартою. Ужгородським міськрайонним судом задоволено клопотання слідчого, погоджено процесуальним прокурором та продовжено строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до 2 липня 2018 року школяра з села Нижня Апша Тячівського району.